Зараз я покажу, як я регулюю карбюратор. Ну, саме основне для мене, то я так вже з практики визначив, що треба відрегулювати гірвінь поплавкової камери, і щоб добре працювала голка. Ну, як перевірити? Знімаємо цей шток. Піднімаю весь поплавок. Знімаю голку. Зразу оглядати треба оцю маленьку резиночку. Як правило, вона найбільше і дає збої. Ну, тут, в принципі, нова. Ну, як нова? Вже не нова, але недавно ставилася. То має бути все добре. Далі, на що я роблю? Наждачкою мілкою підтираю оці кути самої голки. Для того, щоб вона в цьому, скажімо, місці ніде не мала закусувань. Щоб вона плавно там переміщалась. Буває так, що настане боком і не закриється, скажімо, та резинка не закриє вхід. І тоді буде переливати карбюратор. Ну, тут це вже зроблено. Далі, що я роблю? Ну, збираю все на місце. Так, тепер треба карбюратор поцілувати, перевірити, чи він працює. Перекриває добре. І так само в цьому положенні. Добре, має перекривати повністю, зразу повністю весь вхід повітря. Ну і тепер що я перевіряю. От мені зараз треба зменшити рівень поплавкової камери, рівень бензину. Значить, я отак перекидаю його. Бачу, що у нас тут 16 мм. Тепер я голкою так підігну цю бляшку, щоб тут було хоча б 17 мм. Тоді буде рівень бензину менший.